Зараз ви можете звернути увагу на святе правило, що в Польщі їздять всі з увімкненим денним виходовим вогням або ближнім світлом фар цілий рік, незалежно від того, який сьогодні день і місяць. А ось такий фоторадар. Будете його бачити, бережіться. От тримайте штраф за порушення. Вночі лима як спишкою. Твою сильні, що можна освітлювати. Так, освітлює близько. Якщо водія освітлює, то... Водій поймається тільки, коли не він проїде. А потім починає гальмувати, але вже... Пташечки ще співають тут нас за вікном. Знаєте, скільки ми їдемо, я так і не побачив жодної каплички з Дєвою Марією чи костюму. Чи просто Христа. Якось католицизм зупинився, і в горе не зайшов. І християнство. Сюди сімейка, тато. З Кракова і двоє гарних дітей. Тато в розовій футболці, видно, що з інтелігентного міста сучасного. На весеньку машину. Це капець, Сережа. Нам ще 33 кілометри, мабуть, їхати остатньо. Що таке, зламалась? Всі якісь такі їдуть чисті, як вони з басейну. Машини? Так. Аж плисте. Бачите, за тором ми щось бізані підбирали дати, щоб не було сьогодні 28 квітня, 1 травня, може було менше порядку. Їх все одно багато. Переходимо в щось кінець. І знову літім по хайвею. Здесь шум уже в тому. Село закінчилось. Ой, я побачив одну нещасну часовню, слава Богу. Тепер я спокійно. Наприклад, тут не віриться, бо я можу поїхати за 3 години і до моря, і за 3 години до гір. Розумієш, таке враження, що не існує часу. В Україні це просто прірва їхати до Одеси або їхати в гори. Це треба спеціально себе налаштувати. Психологічно і фізично. Кажуть, що траса від Києва до Умані – це взагалі не дорога. Дорога на той світ. Так, і страшно. Тихонько вписуйся. Такі зупинички, як у Вови в Новоград-Волинському районі, його тато робить. Такої форми. Тато тут, мабуть, хороший дід. А підприємець по-польськи пише шимбьорець. А бухгалтер якийсь рахунковощі. Рахунковий. А, тьфу. А то, може, фінансист рахунковощі. Все закінчилося, теж є.
І все теж не бачиш? Знаєш, він за дуже швидко якось так. От, наприклад, я зараз бачу задню машину, а він може їхати з задньої машини. Я його не бачу ззаді, то є машина. От він раз, і він вже мене виглядає. Тобто ще Ісус сидить в тернову вінку. Це ж два Ісусі не будемо трогати. Добре. Та він такий гарний. Він такий гарний ландшафт. Скажи людям, хай підписуйся. Підписуйтесь на канал Владимир Шашура. Владимир Шашура офіціал. Боже ж, простіше. Владимир Шашура афіша. Безплатні поїздки. Я стану селочком офіціальним. 200, тут є спуск на човнах. Я вже безкоштовно, я вже тут людей по Закопаному. А тут же є якісь річки, так? Так. Десь можна ноги помочити? Чи там, озеро? Там можна. Якби не моя Наталія, я взагалі не знаю, як би ми сюди їхали. Скажу, що ще, я скажу ссилочку на Наталію. tomtom.com Можна там знайти Наталію. А вона вже мовчить цілого. Бо ми їдемо спокійно. Вона тільки переживає, коли вона перейдуть наліво. І коли ми перевищуємо швидкість, вона теж боїться. І зараз буде нам світитися, станьте, бо їдете вже 2 години. Відпочиньте, буде пікати. Це не така є штука? Так. Да. А віддихніть. Яка в тебе температура мотора? Дозволи. У мене солярки десь 50 літрів. Це саме основна перевага цієї машини. Пак 66 літрів, на якому, є такою дорогою. На якому можна проїхати 1300 кілометрів. Від заходу до сходу і від півночі до півдня. Розумієш? 50. Але тут і заправки не проблема, вони ж є багато їх. Так. Казали, що це Крістіан з моєї роботи приїхав. Великий байкер, так, поїхав. Я собі хочу прибрати якийсь будиночок. Гуру. Це мене закачує, я не можу дивитися вниз. Мені треба адаптуватися. У мене в голові кружиться, розумієш? А мені буде важко дихати, бо ми піднімаємось на це. Гірку. До нашого її точки 45 км. Сьогодні будемо погано спати, погано дихати, погано самопочуття. Треба собі якийсь стрепсілс. Ні, у мене є боже, алкоголь. Боже, страшно їде. У мене алкоголь Міхал. Називається. Це що, таке горілка? Ні, це шампанське. Я вузько тут брали. Вузько і страшно. І обриви такі. А я хворітаю. Шалегу не бачиш теж. Ніколи не їздив такими горами. Там обрив? Знімаю. Там ліс. Так, да, там да, ліс спускається. Боже, як чудес, там будемо як дорога в Ялту или Феодосію. Сейчас заедем на Сандровский винозавод. Блин, блин, купим новый свет. На трафу Галицы. Ходять швидко, так не можна входити, якщо... Не можна, бо ти не впишеться. Де тут фоторадари? Ти відчуваєш, як мене задні колеса підвертають? Я відчуваю, як мене притискають до стінки машини. Але як гарно, боже, як думаєш, мене камера ще 26 хвилин. Тихонечко. Переїхали на карті пам'яті. Треба скидати на ноутбук. Світлички. 60, бачиш, там кругом обмежено. Дар, а що таке, а що таке крента? Ну, типа крута. А. Круті повороти. Направо. Повят Мишлянський, гміна Любен.
Комбіна біла. Наталя пасіва. Мене вдавлює в дверку.